Після оприлюднення інформації стосовно аварійності мосту в селі Слобідка, в ситуації втрутилося керівництво Теребовлянського району в лиці голови райдержадміністрації Ярема Шатарського. Шановні краяни, ось бачите реальний результат того сюжету, який не так давно вийшов в засобах масової інформації стосовно дороги, стосовно мосту в селі Слобідка. Як бачимо на свої власні очі, від того сюжету буквально пройшло декілька днів і реакція була безпосередньою. Ми бачимо вже тут техніку, ми бачимо тут людей, ми бачимо, що робота робиться. Значить, це говорить про що? Про те, що не треба боятися, не треба ховати, як кажуть, голову в пісок, треба говорити. Не тримати в собі злість, чи не тримати в собі всі ті неподобання, всі ці упереджені внутрішні проблеми, які стосуються села, які стосуються нашої громади, а говорити. Говорити щиро, відкрито, відверто, розказувати людям, що на самому ділі є, як ми можемо змінити спільно наше з вами життя. І я хочу персонально подякувати старості села Слобідки за те, що він проявив громадянську позицію, ініціативність, проявив таку, знаєте, позиційність, яка дала можливість підштовхнути це все, не побоявся на камеру сказати все те, що потребує село. І я хочу щиро вам вклонитися, пане староста. І вам дякую за те, що освітлили і дали поштовх для того, щоб ми... Я хочу вам наголосити, що такі речі повинні робитися практично завжди. Розумієте? Ми не повинні терпіти, не треба боятися, не треба думати, що ми не зможемо зробити це. Всіх не повиганяють.